Леоніда Даниловича, ми давно знайомі. Ти імпульсивна людина. Настільки це набридло, треба вміти чекати. Ти не там, де ти повинен бути. Мінуси є у всіх. З ресторану мене і забрав Сіров. Я вас так сприймаю особисто. Я не хочу знати, скільки вам років. Я вовремя заспіртувався. Що це «Совок» і «Нафталін». Я всі ваші пісні заспіваю. Я дуже швидко перейшла на ти. Жінка завжди це, кажуть, піднесення. Я жонат на сцені 40 чимось років.